Президентська конституція. Петро Порошенко завтра подасть до Верховної Ради свій варіант проекту змін щодо децентралізації влади. Про це голова держави заявив на зустрічі із мерами міст, які щороку збираються на День діалогу. Порошенко нагадав, що це один із головних пунктів його мирного плану, а те, чого місцеве самоврядування потребує, вже давно. Його промова чи не щохвилини перекривалася оплесками. Не про чергове перетягування ковдри між Верховною Радою, урядом і президентом. Ми хочемо змінити найближчу до народу місцеву владу, надавши самоврядуванню реальних повноважень, яких ще ніколи вона не мала, система місцевого самоврядування в історії України. Перше, на якого я хочу спертися в цьому нелегкому процесі, лідери місцевого самоврядування – ви. Саме ваша підтримка мені зараз потрібна. Президент сподівається, що парламент зміни підтримає, і вже за тиждень країна дістане новий основний закон. Якщо все буде добре, я сподіваюся, що Верховна Рада здатна буде ухвалити в першому читанні зміни до Конституції вже наступного тижня. Бо це є ключовий елемент мирного плану президента. Це ті речі, в тому числі з якими ми підемо на Донбас. Його чекають і представники гарячих міст країни, хоча з Донеччини ніхто не доїхав, а з Луганщини всього кілька міських голів. Мер Сєвєродонецька сподівається, що цей крок встановить мир в регіоні. Позитивно в чому? Тому що предложена серйозна програма. Звісно, було б, так сказати, внимательно посмотреть, изучить те изменения Конституции, которые готовятся, но то, что уже сегодня задекларировал президент, это существенно, это то, что отвечает органам местного самоуправления. И, наверное, он правильно сказал, что самое первое, это нужно достичь мира.